Українці з Уханю повертаються на батьківщину. Борт для евакуації вночі вилетів з Китаю до Борисполя. Приземлився літак у Піднесвіті близько 17-ї, повернеться завтра в аеропорт Бориспіль о 8-й годині ранку. На борту лише здорові на момент подорожі українці. Їх перевіряли двічі. Спочатку китайські медики, потім наші медики. Де саме розмістять евакуйованих на карантин, досі тримають в секреті. На вашу думку, цей психоз? Це спеціально підігрується журналістами чи якоюсь... Чи це одна з... Знаєте, мені навіть додати от немає. Ви от ідеально все висловили так, як воно є. Психоз розганявся журналістами засобів масової інформації в Україні. Починаючи, напевно, днів 10-12 тому це розпочалось. І далі от ці страхи, які породжені багато в чому засобів масової інформації. Тому що аналітика ж не відбувається масово на рівні того, що скільки вмирають від грипу людей, скільки людей вмирають від епідемій інших хвороб по світу в Україні, який відсоток з летальних випадків. А ми лідери по дифтерії? Да. І взагалі по дитячій смертності? Від інших хвороб в Україні яка кількість загиблих, да? Заражених, загиблих протягом року щорічно. Цього немає. Є історія про те, що є епідемія коронавірусу. Вона поширюється. Зараз вона, я так розумію, ще менше ніж в 30 країнах зафіксована. Раз. Сьогодні, до речі, додався ще Іран. Додався Іран. Поширення стосується в основному людей більш літнього віку, плюс схильні до зараження люди азійського походження, да? Називаємо їх так. Плюс справа в тому, що на таких сенсаційних речах робляться рейтинги. Страхи завжди породжують для засобів масової інформації рейтинги. Якби інформаційна повістка за 10 днів була зовсім інша, що наші громадяни знаходяться в заблокованому населеному пункті в Китайській Народній Республіці. Незрозуміло, як з ними поводяться. Їх потрібно повернути для того, щоб забезпечити можливість знаходитись в карантині, забезпечити можливість отримання і надання нормальних медичних послуг. Це, ну, щоб це стало інформаційною хвилею, яку породила влада, що людей потрібно звідти повернути. Тоді б і сприйняття у глядачів було б інше, не було цих страхів. До нас приєдналася політехнолог Ольга Зубко. І, пані Оля, якраз ми говоримо про психоз з коронавірусом, як неймовірна біологічна зброя у цих геополітичних змаганнях між Сполученими Штатами і Китаєм. Я вас бачу у Фейсбуці, ми з вами друзі у Фейсбуці, що ви в білому халаті, можливо, маєте відношення якесь? Нет, у меня пиар-агентство, и мы работали с пластическими хирургами. Ага, это чуть-чуть не то. Да, но, пожалуйста, как политехнолог, скажите, пожалуйста, каким чином можно было бы заспокоить этот психоз, который назревает в Украине среди простых граждан, а мы знаем, что психоз лучше поширюється саме найменш освіченій частині, а в нас найменш освіченій частини – це і більшість українців. Яким чином цей психоз локалізувати, поки ще літак не доторкнувся до посадкової смуги Борисполя? Ну, я, во-первых, уже слышала, что він доторкнувся и уже прилетів, и уже багато людей с коронавирусом гуляют по Украине. Я говорю о массовом психозе и истерии. Ну, как раз, да, о том, что происходит. На самом деле, что я могу сказать? Мы в стране, где больше 130 тысяч случаев заболевших корью, говорить о коронавирусе, который распространяется не так моментально, ну, я не знаю, по-моему, странно. А скільки смертей від ускладнення звичайного грипу? Конечно. И в нашей стране так тем более. Говорят о вакцинах, говорят еще о чем-то. Никто ничего не делает, и никто не переживает. А насчет коронавируса, который не забрел к нам, и дай бог не забредет, мы очень сильно переживаем, да, и сделаем из этого такую массовую истерию и психоз. И что дальше будет, я не знаю, когда приземлится самолет. Я вижу на некоторых страничках у народных депутатов, которые пишут, люди пишут такие глупые вещи, что «а куда мы их будем девать, этих людей?» Давайте называем трёп-санитарок. Трёп-санитарок, да. Недоученных. По поводу 130 тысяч заболевших корью, да? То есть нам надо говорить о том, что вот сейчас происходит у нас в стране, а то, что происходит вот там вот... Антидифтерийные вакцины немає. У нас нету никакой вакцины. У нас нету ничего в нашей стране. У нас туберкулез. Знаете, есть анекдот, извините, вот я скрашу наш эфир чуть-чуть. Есть анекдот о том, что кто-то чихнул, а говорят ему, ты чего чихаешь? У тебя что, коронавирус? Да нет, не переживай, у меня открытая форма туберкулеза. То есть вот это все говорит о нашей стране. Я пропоную перейти до наступної теми.